Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про велотуризм у Дніпрі. В нашій студії голова громадської організації «Дніпровелоклуб» Дмитро Півцов. Дмитро Півцова, голова громадської організації «Дніпровелоклуб», закінчив фізико-технічний факультет Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара, голова комісії Дніпровської федерації спортивного туризму України, старший інструктор спортивного велотуризму. Улюблені страви, борщ, приготовлений власноруч на природі у великій компанії однодумців. Хобі – велосипедні подорожі, література. Життєве кредо – бути чесним перед усім, перед собою. Дмитро, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Тож ви велотурист зі стажем, з великим стажем. Ой, да. Скажіть, будь ласка, коли загалом почалася ось ця тяга, ось ця любов до велоподорожей? Ну, щоб розказати о велотуризмі, то це, наверное, нужно придется в советские времена вернуться, чтобы узнать, что там такое происходило. А происходило следующее. Почти в каждом вузе, при каждом большом предприятии были секции туризма, ну и велотуризма в частности. Там десятки, сотни велотуристов ездили в походы всевозможные, и объединял их городской клуб туристов. Сейчас он на Соборной площади, ну, на Октябрьской тогда было. И каждую осень, зиму этот городской клуб туристов проводил отчетные вечера. Каждая секция рассказывала о каких-то своих интересных походах, где прошли, что увидели. И вот при подготовке к одному из таких вот отчетных вечеров городского клуба туристов, это было в ноябре-декабре 1986 года. Вы были студентом тогда, мабуть, так? Нет, я уже был не студентом, но студенты были основной массой, кто занимался велосипедным туризмом. Я сейчас буду говорить только про велосипедный туризм. И вот на одном при подготовке возникла такая идея о создании Днепропетровского велоклуба. Ну и через какое-то время было проведено установочное собрание представителей всех этой общественности велосипедной, около 30 человек. Избрали голову, избрали там маршрутно-квалификационную комиссию, ну и клуб начал работу до 91-го года. Ну, тоді вже ви захоплювались велоподорожами, ну, то, що стосується мене, то велотуризмом я захопився ще в 74-му году. Скільки вам років тоді було? Ну, 20 років, студент першого курсу фізико-технічного факультету. Куди вперше подорожували? Это был велопоход по Украине, Черкасская, Киевская области. На еще старой технике, велосипеды «Спутник», «Турист». Ну, кто знает, что это такое, поймет, насколько это древняя техника по нынешним временам. И насколько сложнее раньше было быть велотуризмом, туристом, да, мы уже в детали сейчас входим. Да, конечно, сложнее, потому что не было велобаулов, было три передачи, были очень большие передачи, которые сложно было выкручивать на подъемы. Ну, в общем,
масса, какие-то брезентовые палатки по 5 кілограм, спальники меховые по 6 кілограм. Але любов до подорожі була більше, ніж складнощі, з якими потрібно було стикатися. Тож, в цьому році, у 2021 році, вже виповнюється 35 років Дніпровелоклубу. Як починалось, ви вже згадали трошки. І тобто ви були одним з ініціаторів, засновників ось цього Дніпровелоклубу, так? Ну, да, я был в гуще велосипедной жизни того времени, надеюсь, и сейчас это продолжается. Звісно, я зараз теж багато чую, як ви їздите в походи, в подорожі. Звісно, через карантинні умови і через локдауни зменшуються можливості для того, щоб подорожувати. Але ж знаю, що ви не вмієте сидіти на місці. І якщо немає можливості кудись полетіти, то подорожуєте тут. І я знаю, що у вас є такі подорожі вихідного дня у Дніпрі і у Дніпропетровській області. До яких ви залучаєте? Ну, треба, мабуть, розказати о якійсь системі велопоходу вихідного дня. Це начальна стадія к підготовці велотуризму, к велотуриста. Це однодневні велопоходи без ночівок. Потом идут с ночевкой, суббота, воскресенье. Ну а потом, кто чувствует интерес и хочет увидеть больше всевозможных достопримечательностей Украины, он записывается в велопоход первой категории сложности. Это для самых начинающих. Так. Для аматоров. Так для аматоры, не аматоры. Те, кто решил встать на путь спортивного велотуризма. Ну, может, кто-то и спортивным не очень, но все равно узнать, что такое велотуризм, научиться у опытных инструкторов, как это все происходит, потому что происходит много всего. Это движение, погрузка в поезд, выгрузка из поезда, ночевка, закупка, где воду взять. Короче, это масса всевозможной информации, которая, кстати, эта информация дается на велошколе. У нас в 2004 году организовался сайт Дніпровелоклуба, на котором выложены занятия, 21 или 26 занятий, на котором последовательно описаны все этапы подготовки к велопоходу. Тобто велошколу можна пройти навіть онлайн саме зараз. Ну от зараз це стало найбільш актуально. А так ми в городській центральній бібліотеці, от тут от недалеко, проводили очні заняття. Один раз в неділю по середам збирались, і інструктор розказував воочию з відповідями на питання учасників, починаючих. Це було, а зараз тільки онлайн. Ну, це теж добре. Давайте ми зараз подивимось невеличкий відеоролик, який показує, як же ж проходять ось ці подорожі вихідного дня у Дніпрі. Да, давайте. Давайте.
Дмитро, чудове відео ми подивилися з вами. Тож, спасибо автору. Скажіть, будь ласка, ось такі подорожі, вони проходять лише влітку, весною, восени, за яких умов погодних? Чи зимою відбуваються якісь такі невеличкі подорожі? Ну, я публікую, анонсирую, вірніше, ті велопоходи. Ну, зимою, звісно, менше бажаючих, так? Менше бажаючих. Но все равно и они реже происходят. До речи, у нас есть страничка Днепра велоклуба на Фейсбуке, где эта вся оперативная информация показана, рассказана. Там можно задать вопросы, вступить. Беседу, какой так? вопрос, как вступить в Днепра велоклуб? Это зайти на страничку, вступить в Днепровелоклуб. И... На сторінку в Фейсбук можна на зайти. Фейсбук. Там... Ну, на сайті є страничка «Велошкола», де можна записатися в поход і, ну, і теж записатися двома способами. Угу. Зрозуміло. Я знаю, що ви сказали, після подорожі вихідного дня йде подорож вихідного дня, а потім, можливо, подорож чи поход першої категорії. Всього є, наскільки я знаю, 6 категорій складності. І це 6-та, я так розумію, це для таких завзятих спортсменів. Дуже завзятих. Яким чином ви вводите в усі категорії складності людей? Чи яким чином починають з першої, а потім поступово збільшують? Да, естественно. Сначала все начинается с малого, с легкого, и потом все ступенчато. Повышается сложность, категория, и человек, который прошел первую категорию, это 300 километров за неделю, ну, например, в районе Украины, где можно подъехать поездом и вернуться обратно. Если он чувствует силы, вторая категория чуть сложнее, больше грунтовых дорог. Третья категория еще длиннее, где-то 600 километров. Горные дороги без асфальта, Карпаты, Турция, Грузия. Четвертая еще больше, еще сложнее. Пятое, уже приходится иногда вести велосипед в руках. Ну, а в шестой вообще на плечах переносить велосипеды, потом велобаулы. Це треба, мабуть, дуже любити велопоходи, щоб їхати на велосипедах в подорож і нести їх. Ну, так, да, я согласен. Любов тут повинна присутствувати. От ви, наприклад, в усіх категоріях складності були? Я був з першої по п'ятої категорії. Ну, шестая категория – это уже, я считаю, для маньяков, совсем велотуристов. Ну, вполне в пятой категории можно прочувствовать и пройти весь набор сложностей, которые присутствуют в велосипедном туризме. Наскільки загалом дніпропетровці, дніпряни приєднуються? Скільки вас в клубі дніпрян? Або учасників з Дніпропетровської області? Ну, сейчас сложно считать, какую-то статистику вести. Но на сайте, страничке Фейсбука Днепровелоклуба больше 2000 человек. Ну, с каких они мест? Ну, из Днепра и со всей Украины. Это доступно всем. Ну, а так, которые, я знаю, ходят в походы выходного дня, в первую категорию, это несколько сотен, наверное, активных велотуристов, которые посещают все мероприятия Днепровелоклуба, походы и другие. Кого приймаете в велоклуб? Чи є якісь вікові границі, кордони? Є чи немає? Нет, вікових кордонів обмежень нема, тому що в велопоходах, наприклад, от в першому поході Одеса-Юг в прошлом году була учасниця 5 лет з папою, которая ехала в коляске сзади велосипеда. Ну, это я говорю про учасників. А выше возраста, ну, кто как по здоровью может
Кстати, для этого, для того, чтобы инструктор, руководитель взял поход более высокой категории сложности, нужно поучаствовать в каком-то мероприятии, чтобы руководитель узнал тактико-технические возможности кандидата. Тогда уже записывается, берем в сложные походы. А в ПВД каждый любой. А скажіть, тобто ви це кажете за змагання якісь, або за якісь конкурси, або якісь такі зустрічі, на яких оцінюєте рівень керування велосипедом, чи якісь спортивні якості? Для велотуризму велопоход і їх категорійність – це український спорткомітет сприймає як соревнування. Ну, это футболисты вышли, два тайма отыграли, это их соревнования, ну и как другие виды спорта. Велотуристы, вот неделю он проехал 300 километров и прошел зачет, выдается сертификат о прохождении и может расти дальше. Но ему в зачет уже идет, он стал... получил третий взрослый разряд по велосипедному туризму. Ну, также, кто прошел пятерки, несколько пятерок, получает мастер спорта Украины. Угу. Навіть так. Я знаю, що ви є головою комісії Дніпропетровської федерації спортивного туризму України. І ви визначаєте ось ці, де надаєте категорії, так? От скільки в нас, чи багато взагалі велотуристів Дніпра отримали ось ці категорії складності, чи стали спортсменом найвищої категорії? Ну, тут треба взагалі не тільки в ближайші роки, а ще з 2004 року. Можна подивитися статистику, там десятки, сотні велотуристів з 2004 року по наше время пройшли велошколу, ну і проходять сотні чоловік поход первой категории сложности. Ну и чем выше категория, тем число участников уменьшается. Но количество людей, которые интересуются велотуризмом, сейчас, конечно, немного уменьшилось ввиду с известными причинами карантина. Так, я знаю, що ви у 2020 році встигли з'їздити у лютому у Таїланд. Це поход другої категорії складності, так? Да. А потім всі інші походи, вони, ті, які були за кордон, то вони відмінилися. Як плануєте загалом діяльність клубу? Які походи плануєте в цьому році? І чи вони лише в Україні, чи за кордон теж намагаєтесь вирватися? Ну, ми успіли в Таїланд з'їздити. Кстати, авіабілети ми покупаємо зарані, за 6-7 місяців до початку походу. Тобто планувати варто заздалегідь. Да, записатися, подати заявку на якийсь велопоход, який зв'язаний з покупкою авіабілетів, треба зарані. Ну, а ті, які по Україні, за 60 днів, коли починається продажа білетів на поїзд. Остальные походи, які були заплановані в 2020 році, прийшлося відмінити. Це Ізраїль, Турція, Італія, Кіпр. Тобто досить багато планується зазвичай, але зараз так. Ну і оскільки відмінила в минулому році, то, сподіваюся, цей рік буде більш благоприємним для подорожей. І тому вже зараз на сторінці Дніпровелоклубу, на сайті, можна побачити перечень плануємих велопоходів. Мы начинаем сезон с похода первой, второй категории сложности. Это Карпаты. Ну, для раскатки, для начинающих велотуристов. Это 10 дней велопоход по Карпатскому региону. Потом идет Турция, третья категория. Затем следует... Більш дальні країни, так, мабуть, і інші складнощі. Да, другі складнощі. Ну, який наступний? Турція?
Гімалаї чи ні? Ні, Гімалаї не планируємо. Але ж, Дмитро, в цьому році 35-річчя Дніпро-велоклубу. І чи плануєте якось святкувати? Чи плануєте робити якісь заходи в онлайні, в офлайні, збирати тих, хто захоплюється велотуризмом разом і якось святкувати? Все ж таки подія. Ну, обычно мы святкуем в декабре каждого года. В этом году, в 20-м, вернее, году, это как-то прошло незамеченным. Но на этот год, 21-й год, мы планируем, как обычно, слет велотуристов Днепро-велоклуба. Это 6-7 ноября. Это на природе, в Самарском лесу. А такая отчетная часть происходит в городской библиотеке, в конференц-зале в декабре, где мы и рассказываем за наших велопоходах. Да. За всі подорожі, які відбувалися. Ну і заодно відмітимо 35 лет нашого клубу. Це буде в декабрі 2021 року. Угу. Зрозуміло. Дмитро, а скажіть, будь ласка, зараз загалом дуже так в велоспільнотах обговорюється велозакон, зміни до правил дорожнього руху в частині велосипеда, їзди на велосипеді. Чи Дніпро-велоклуб приймає участь в обговореннях ось цих? Ну, сейчас платформы для обсуждения есть Facebook, есть киевские какие-то ассоциации велотуризма, Днепровская ассоциация велосипеда. Вот на этих платформах можно зайти, посмотреть. Они публикуют предложения, можно обсудить, можно рассказать, подать свое предложение. Ну вот только в таком стиле мы, велотуристы Днепра, могут поучаствовать в обсуждении и по внесению своих замечаний в ПДД Украины. А таких замечаний, ну не замечаний, а неясностей довольно много. Как на перекрестке, если правая полоса уходит вправо, а вторая полоса, а нужно проехать прямо, а тут запрещено выдвигаться на вторую полосу велосипедисту. Как ему перейти в эту полосу и продолжить движение, чтобы не мешать машинам, которые поворачивают направо. Ну и многие другие, которые еще... Багато таких тонкощів, які потрібно роз'яснювати. Велосипедной езды. А вот эти все тонкости и правила, они способствуют безопасности велосипедистов в нашем активному трафіку по городу, ну і за городом теж. Звісно, згодна з вами. Коли є чіткі правила, і вони одні для всіх, і кожен учасник дорожнього руху розуміє, як йому слід їхати в цьому або в іншому випадку, то це, звісно, набагато краще, аніж коли це не прописано ніде. А скажіть, будь ласка, як загалом ви, чи приймаєте участь в таких подіях, так би мовити, в Дніпрі? Чи комунікуєте з місцевою владою щодо будівництва велодоріжок у місті? Я знаю, що їх раніше загалом не було. Це зараз, останні роки, почали вони з'являтися, офіційно зареєстровані, я маю на увазі. Чи залучає влада активістів, велоактивістів для того, щоб з ними комунікувати і з'ясовувати, де найкраще, так би мовити, прокласти велодоріжку, де її не варто будувати, якою вона має бути, бо інколи теж дивишся на ті ляпи, які створюють будівники, і дивуєшся. Так, да, ви праві. Комунікація, у нас, в общем-то, проблеми. Ну і тому, що немного истории. В 16 году группа активистов и Днепро-велоклуба в том числе создали, предложили горисполкому программу развития велосипедной инфраструктуры в городе Днепре.
была она принята, подписана, утверждена там горосполкомом, и началось ее, так сказать, внедрение в жизнь. Ну, эти жалкие участки внедрения вы можете видеть сейчас. Эти участки на Курчатова, на Набережной Победы, на проспекте Мира. Ну, значит, на Курчатова там загалом меньше, меньше километра, так? Да, Гришко? Да. Это составляет, наверное, 3-4, ну, может быть, 5% от той программы, которая была запланирована. И которую... У 2016 році вона повинна була завершитися у 2020 году. І от зараз... Лише 3%. И вот сейчас есть проблема или делать новую, или постановлениями горисполкома продлить существующую программу, внести в нее коррективы. Вот на этом этапе сейчас вот эта программа развития велосипедной инфраструктуры находится вот в таком невызначенном состоянии. Тобто у 2016 році, коли ви зустрічалися з владою, знайшли, так би мовити, спільну мову, визначились з програмою розвитку і... Собирались в кабінетах горисполкома. Тиснули руки, да, домовлялись. Да. Ну, в принципі, теж було хорошо і приємно. Ще забув про велодорожку на мосту. Тоже большое им спасибо, но подъездов так, они есть в проекте, но подъездов на мост и съездов с моста нет. Так и не сбудували. Так и не сбудували. На жаль. Как с этим бороться? Ну, как бороться? Только как-то проявляя тревожить власть, хотя слово «власть» мне не нравится. Люди, они должны понимать, что они... Власть принадлежит народу по Конституции Украины. А это найманные люди, выбранные демократически, и они должны виконувати наказы населения того же Дніпра, например. Так, я с вами. Вот населення, а на велоднях десятки, до 8-10 тысяч велосипедистов собирается. А к тому, что велодорожки необходимы для безопасности. Но пока, надеюсь, вот наш новый мэр, вернее, переизбран, он нововыбранный, так. Начнет способствовать строительству велодорожек. Так, дуже хочеться цього, да. Тому що велосипедистів, велоактивістів збільшується все більше і більше з кожним роком. Дійсно, велоінфраструктура у Дніпрі повинна бути якісною і зручною саме для велосипедистів також. Дякую вам велике, Дмитро, за те, що ви прийшли, розповіли багато чого цікавого щодо діяльності Дніпровелоклубу і загалом про велоактивістів і спортсменів. Велоспортсменів у Дніпрі. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.